За декілька хвилин ви дізнаєтесь, хто ж здобув мріяні найвищі титули нашого фестивалю. Фестивалю краси і таланту «Міні-міста Міні-містер Львів 2017». Я на цю сцену запрошую найменших наших учасників. Принцеса Львова Вероніка Прадід Янчак, наша манюня красюня, наша талановита ромашка. Ще особливий подарунок від Львівської хвилі. Володимир Мельник, я вас запрошую з вашим сертифікатом на сцену. Всім привіт ще раз, Боже, це так складно тут виступати, виявляється. Всі молодці, кадрики молодці, але я вибрав для себе переможницю, і це Вероніка Прадід Янчак. Я тебе вітаю. З чим я тебе вітаю? Ти тепер зможеш взяти участь в дуже крутому проєкті на Львівській хвилі, який називається «Не такі, як всі». Що хочеш сказати? Дякую усім глядачам і суддям, і організаторам, що влаштували цей концерт. Браво! Оплески!